Працівники Рівнеоблводоканалу за адресою Чорновола, 89, ліквідовували умовну пожежу. Поведінку в надзвичайній ситуації вони спеціально продемонстрували для працівників служби порятунку з усіх областей України, які зараз знаходяться у місті на семінарі. Майстер аварійно-диспетчерської служби Рівнеоблводоканалу каже, що потрібно бути готовим завжди до будь-яких екстрених ситуацій. Це є, кажуть, напрацювання дій не тільки, як кажуть, ланки пожежогасіння, а й всіх підрозділів в окремості і взаємодія всіх, кажуть, звеньів цих всього підприємства. Тобто воно потрібно, тому що від цього залежить не тільки, як кажуть, в даному випадку водопостачання нашого міста, але й життя людей, які знаходяться на об'єкті. Заходи такого виду та інші у місті проводять вже другий день у рамках семінару-практикуму для рятувальників. Перебуває їх у місті зараз приблизно 70 чоловік з різних регіонів країни. На базі Рівненської області зараз проводиться навчання завідувачів курсів цивільного захисту і навчально-методичних кабінетів. То проводиться заняття, щоб відпрацювати єдині погляди в Україні щодо навчання і методичного супровіду керівного складу і фахівців, діяльність яких пов'язана з організацією заходів цивільного захисту, безпосередньо на суб'єктах господарювання. Під час таких заходів працівники служби порятунку мають можливість обмінятися досвідом, набути нових вмінь та навичок із цивільного захисту населення в екстремальних ситуаціях, а також в умовах загрози природних, техногенних та соціальних катастроф. Любов Данча, Вадим Друздюк, випуск новин.